Зовсім нещодавно ми на М-студіо анонсували проведення у Виноградові масштабних змагань. Йдеться про Strong Race – забіг з перешкодами, що 24-25 квітня відбудеться вперше на Закарпатті. З минулої нашої зйомки пройшло менше місяця, а територія, на якій, власне, відбуватиметься турнір, вже виглядає зовсім по-іншому. Ми вже зробили ряд перешкод, за моєю спиною вони є. Це дитяча колючка, стандартно вона робиться з колючого дроту, відповідно дітям ми зробили з маленького канату. Далі є лабіринт, є ступеньки так звані, є колеса, рівновага. Відповідно, дитинка прибігає зі старту або сімейний забіг на основну галявину, і батькам треба подумати, яким чином дитина швидко має перейти ці перешкоди. Нагадаємо, змагання будуть посильні як аматорам, так і спортсменам. Організатори передбачили рівні складності. Однією ж із найбільш багатообіцяючих категорій і точно найбільш веселіших є сімейна. По-перше, вона допомагає згуртувати сім'ю і вчить долати випробування разом. По-друге, дає змогу показати правильний спортивний приклад дітям. Ну і по-третє, саме сімейні команди змагатимуться за головний приз – сертифікат на сімейний відпочинок за кордоном. Дивіться, сімейний – це мама, тато плюс дитина. Якщо немає дитини, будь ласка, племінник, кум, сват, брат, сусідську дитину, але потім треба буде думати, як ділити приз. Тому що, нагадаю, за перше місце приз – це є путівка на море, друге місце – це є відпочинок на Чорній скелі сімейний, третє місце – це є безкоштовні абонементи, відвідання місця часу басейну, так само на готельно-розважальному комплексі Чорна скеля. Відповідно, мама, тато плюс дитина – це є сімейний, діти – безкоштовна участь категорії 6-9 років, 9-12, 12-14, і потім йдуть підлітки 14-18 років. Це що стосовно от саме от цих перешкод. Днями випробували свої сили на галявині вже з наявними перешкодами кілька активних закарпатців. І цим продемонстрували глядачам, що ж на них чекає на турнірі Strong Race вже 24-25 квітня. Брали у подібних заходах участь, але в такого роду перешкод ще не було ніде. Тож візьмемо обов'язково участь. Відповідно віку все супер. Найважче було проходження цих шин, тобто всім учасникам доведеться звикнути до бруду та грязюки. Не цурайтеся. Важко було? Ти з батьками йшла? Ні. Не важко? Чому було важко? Ти спортсменка? Да. Що любиш робити? З татом все займати. Ну, найскладніше для мене було це оці перешкоди із колесами, з шинами, а все інше супер. Думаю, що подолаємо всі. Хочу брати участь і всіх запрошую. Я, як організатор змагань, хотів би запросити всіх учнів громад Закарпатської області. Ми знаходимося недалеко. Привізіть всіх учнів. Всі діти віком від 6 до 16 років будуть приймати участь, це безкоштовно. Вони дістануть від нас подарунки, сертифікати. Долучайтеся, молодь, майбутнє нашого краю. А поки у Виноградові активно проходять роботи по підготовці локації, ви можете зареєструватись на змагання за посиланням stronggrace.com.ua і кинути собі виклик. Коли ми випустили перший ролик, та люди відразу приходили, почали цікавитись. Тут кожен день, якщо постояти, люди приходять, дивляться, що ми робимо. Хочу подякувати всім, хто нам допомагає розвивати це, спонсори, да, місцеві. Люди приходять, допомагають, залучаються, також учасники реєструються. Вже є реєстрації Сфалява, Іршава, Ужгород, фактично все Закарпаття. Вже у нас є зареєстровані команди і сімейні з Львова, з Одеси, з Харкова, з Тернополя. Тому ми розуміємо, що це буде дуже масштабний проект, да, дуже масштабний турнір, то ми запрошуємо всіх 24-25 квітня у місто Виноградів.